Перехід на літній час. Стрілки годинника в Україні переводять в останню неділю березня. Цьогоріч у ніч із 30 на 31 березня о 3 годині ранку. Перехід на літній час у більшості випадків впливає на здоров'я, оскільки потрібно буде вставати і лягати спати на одну годину раніше. Чи помічають зміни у стані під час переходу чернівчани та як ставляться до переведення годинника на годину вперед, дізнавалась моя колега. Чи знаєте ви, коли переводять годинники? Якщо я не помиляюсь, 30 березня, 31-го, останні дні березня. А як ви до цього ставитесь і чи це впливає якось на ваше самопочуття? Ні, не впливає. Взагалі без різниці. На годину більш, на годину менш. Абсолютно нейтрально, не впливає ніяк. Ну, люди привикли вже до цього. Чи знаєте ви, коли переводять годинники? Тут хороше питання. По ідеї, з того, що я знаю, 31 березня, якщо не помиляюся. Як ви до цього ставитесь і чи це впливає якось на ваше самопочуття? На моє самопочуття це, в принципі, не впливає. Ставлення, в принципі, доволі нейтральне, оскільки якось на мене воно не впливає. Оскільки лише в Україні залишилась така традиція, так сказати, то, напевно, немає сенсу вже як такого заходу. Як впливає, знаєте, як ці жарти, що на годину більше часу з'являється, на годину довше спите. Думаю, це все більше самовнушення, так. Тому якось нейтрально, думаю. Особливо не впливає.